Одним із завдань п'ятикурсників Львівського інституту архітектури є проєктування. Для втілення своїх ідей цей навчальний заклад обрав саме Чернівці. Увагу привернули міські площі. Ні якоїсь такої бізнесової, ні якоїсь такої суперестетичної віддачі ці простори не несуть. На жаль, так там здалося. Ми привезли сюди автобус студентів, ми спостерігали за життям тих просторів. І виявилося, що життя – це не до кінця глибоке. На кожну площу – по 4 проекти. Театральна могла б мати ось такий вигляд. Замість фоторамки – зелені лабіринти. А ось соборна площа. Оригінальним дизайнерським рішенням студенти вважають створення там підземного паркінгу та встановлення величезного екрану. Площа філармонії могла б виглядати так або ось так. Центральну майбутні архітектори зробили суцільною, яка не розділяється проїжджою частиною. Необхідність об'єднання площ поділяє і головний архітектор Чернівців. Це не йде мова, що завтра ми вже почнемо по якомусь варіанту працювати. Це тільки ідея, яка дає нам інформацію для роздумів, тобто ми вже повинні в генеральному плані міста і вже повинні дивитися, як нам зробити транспортну схему для того, щоб десь підтримати цю ідею об'єднання цих площ. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, місцевий час.